46 мільйонів. Громадо, 6 мільйонів українців вимерло. 6 мільйонів – це як дві Молдови. 6 мільйонів – це як майже Білорусь. На 6 мільйонів на цвинтарях стало більше хрестів. Ми старіємо, хворіємо і вимираємо. Негайна якісна зміна системи охорони здоров'я. Ще таких 20 років, знаєте, що буде? Населення близько 30 мільйонів. Китайці тут будуть жити. Хто буде керувати країною? І чия ця країна буде? Не змерзну і не захворію. Пригадуйте, коли епідемія була? Політична епідемія. Я приїхав у Львів на другий день, коли оголосила вона про епідемію. Нічого, не захворів. Бо, виявляється, не була епідемія. Була політична безвідповідальність. От що було. Хаос, бардак і паніка.